Державні субвенції, які надходять до Красного Луча у міжсесійний період, міський голова розподіляє своїм розпорядженням відразу. Депутатам на сесії залишається лише їх затвердити. А от перерозподіл коштів розглядається детально. Економія видатків на незахищеній статті – таке головне завдання стояло перед усіма бюджетними установами міста. У результаті обмеження витрат на ремонтні роботи, канцтовари, послуги зв'язку, командировочних виплат у всіх сферах вдалося зекономити гроші, які тепер направлять на захищені статті, тобто на заробітну плату, енергоносії, медикаменти та пільгові пенсії. Ні за що не статті, ні, ні є головне. Головне за що не статті. І коли у нас складається економія по ні за що не статті, ми її перерозподіляємо. На защищенные, то есть обеспечиваем, например, рост энергоносителей идет, повысился тариф на электроэнергию. Ассигнования были, и их сейчас не хватает в связи с ростом энергоносителей. Экономию с незащищенной перераспределили, ну, в данном случае, например, на электроэнергию, таким образом обеспечив ассигнованиями 100%. Додаткові гроші виділять і на ремонт доріг. Хоча сума і невелика, порівняно із вартістю укладання асфальту, та залатати деякі дірки все ж удасться. В связи з переповненням плану поступлення по транспортному налогу в сумі 64 тисячі, увеличуємо асигнування, уточняємо їх управлінню житлово-комунального господарства, і на 64 тисячі будуть произведені ще капітальний ремонт дорог. Навчально-виховні комплекси номер 1, 2 та 3 незабаром зможуть отримати право власності на будівлі, у яких вони розташовані. Вахрушевська міська рада виділила для цього 7,5 тисяч гривень, по 2,5 тисячі на кожний заклад. Тільки третя школа оформила повністю всі документи на право власності, володіння, взагалі, здання. Ні одна школа, друга не оформила. І в даному, ну, так як на Вахрушевському совєті знаходяться ці школи, то Вахрушевський совет виділив ці средства на право власності зданиями, сооруженнями самими. Для ремонту помешкань ветеранів війни планується виділити 4100 гривень. Ці кошти є державною субвенцією, а кому конкретно вони потраплять, вирішуватиме управління праці та соціального захисту населення. Перерозподіліть асигнування з общого фонду в спеціальний фонд в сумі 5900 по управлінню жилищно-комунального господарства і управлінню культури і туризму в сумі 25400. Для приобретения предметов долгосрочного пользования. Під придбанням предметів довготривалого використання мається на увазі музична апаратура, яку застосовуватимуть під час проведень святкових заходів. Планується, що нове обладнання стане у пригоді уже під час відзначення новорічних свят. Світлана Жайворонок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».